На Уманщині в ДТП травмувалось двоє осіб. Поліцейські встановлюють обставини події. Автопригода сталася 30 липня близько 20-ї години біля села Городецьке, повідомляє поліція Черкащини. Поліцейські попередньо встановили, що 27-річний водій «Деоланус» не впорався з кермуванням та з'їхав у кювет, де перекинувся. Водія з травмами госпіталізували. У легковику перебувала 16-річна пасажирка. Вона отримала незначні травми та після допомоги медиків відмовилась від госпіталізації. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження. Нині триває слідство.